є на зв'язку з нами Олексій Гончаренко, народний депутат Верховної Ради від Європейської Солідарності. Вітаю вас. Що відбувається у Верховній Раді? Можете розказати? Можу розказати. В Верховній Раді відбувається, на жаль, хаос, як останні декілька днів, з розглядом питання мобілізаційного законопроекту. Але от буквально там десь годину тому було прийнято рішення, що він відкликається. Мобілізаційний законопроект урядовий в тому вигляді, в якому він був поданий. А я з першого дня казав, що в такому вигляді його приймати не можна. Він відкликається. Це є правильне рішення. Його треба допрацювати. Я подавав альтернативний законопроект. Сподіваюся, що при доопрацюванні його будуть враховані позиції альтернативного законопроекту мого, а саме залишити відстрочку для інвалідів третьої групи, в тому числі для чоловіків осіб з інвалідністю, обов'язково ввести термін служби. Це дуже саме, напевно, важливе питання, бо сьогодні українських військових, знаєте, вхід є, виходу немає. Так не має бути. І навіть ув'язнені знають, коли вони повернуться додому, а українські військові не знають. Але також треба прибрати там речі, які не відповідають Конституції, прибрати зайві повноваження ТЦК. Ну, тобто треба серйозну роботу над цим документом провести, дати можливість звільнитися строковикам швидко, а не 7 місяців ще їх тримати в рабстві. Пане Олексію, так, це зрозуміло. Що все це буде, будь ласка, зроблено. Далі відкликається, що це означає? Він повертається до уряду і далі що з ним буде? Це означає, що уряд як суб'єкт його подання, до речі, саме правильне було б, щоб я все-таки подав президент, тому що це ж питання мобілізації, президент Верховний Головнокомандувач. Тому, можливо, його переподасть президент, не знаю. А можливо, це знову зробить уряд, але внесе в нього правки. Сподіваюся, що врахує все те, що я сказав. І переподасть його в Верховну Раду. Скоріш за все, це буде виглядати таким чином. А коли це відбудеться, я не знаю. Не можу сказати, це вже залежить безпосередньо від автора, від уряду. Будемо слідкувати за цим. Буду про це інформувати в своєму телеграм-каналі, так що люди зможуть дізнатися. Пане Олексію, коли я вас питав, що відбувається в Раді, ви сказали хаос. А як це виглядає? Чому хаос? Який вигляд це має? Ну, вигляд має такий. Ну, наприклад, зараз, ну, зараз тут просто всі розійшлись, тут бачите, повітряна тривога, от я вам продемонструю, от засідання. На жаль же, засідання Верховної Ради не транслюється в прямому ефірі. На жаль. Це роблю я, тільки роблю я в своєму тіктоці. То люди, будь ласка, можуть дивитися там за бажання. І, до речі, вони прямо зараз це роблять. А чому хаос? Тому що ну так не можна, такий серйозний законопроект мобілізаційний було розглядати таким чином. Розумієте, вносити його в різдвяну ніч без обговорення з громадськістю. Потім декілька днів тут казали: ну от завтра. Засідання комітету з нацбезпеки і оборони декілька разів переносилося. Так. Сьогодні було декілька нарад. Врешті-решт виходять, говорять, відкликаємо. Тому дуже хотіли, сподіваюся, що наступний раз воно буде зроблено все правильно, по-людськи, по-європейськи. Суспільство українське сподівається разом з вами. Дякую, пане Олексію, що змогли включитися, роз'яснити нам. Спасибі, Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність», розповів про те, що відбувається із законопроектом про мобілізацію. Отже, він відкликається і повертається назад до уряду, який внесе туди правки до цього законопроекту і поверне назад до Верховної Ради. Вочевидь, так.